7 на годинниках розпочинаємо інформаційний ранок понеділка. У студії Тетяна Буть, вітаю вас. Бойовики тиші на Донбасі не дотримуються. За минулу добу майже десяток разів відкривали вогонь по опорних пунктах наших бійців. З БМП, гранатометів та кулеметів противник обстріляв Зайцеве на Луганщині. З мінометів гатив біля Талаківки, Водяного, Широкиного і Авдіївки на Донеччині. Втрат та поранених, за даними штабу АТО, немає. Наші кореспонденти побували напередодні на лінії фронту. Ділянка фронту поблизу Новоолександрівки залишається однією з найнебезпечніших на лінії зіткнення в Луганській області. Окопи та бліндажі противника зовсім поруч. Ось із цих висот ворог обстрілює наші позиції з кулеметів і гранатометів. Тобто для того, щоб ми давали відповідний вогонь, відповідно, щоб вже компетентні органи місії, там ОБСЄ, ООН, фіксували обстріли з нашої сторони. Ну, звісно, ми на провокації не подаємося. Днями українські військові відновили контроль над Новоолександрівкою. Армійці просунулися вперед на 2 кілометри і сформували нову лінію оборони. Окупанти прострілюють цю місцевість із 3 боків. Там висота, там висота, там. Що з вооруження у них є? Все. У селищі залишилися 16 мирних жителів. Уже 4 роки вони живуть тут без електрики. Офіцери військово-цивільного співробітництва обіцяють невдовзі електропостачання відновити. А це вже Світлодарська дуга. Тут бойовики традиційно застосовують весь свій арсенал. Гатять з мінометів, обстрілюють з гармат БМП та з піхотного озброєння. Наші бійці повідомляють, нещодавно в противника відбулася ротація. З Росії прибуло нове командування. Окупанти намагаються навіть піхотою атакувати українські опорні пункти. Армійцям доводиться втихомирювати пориви ворога. 5-хвилинна готовність, ми дали гідну відсіч. Операція їхня сломана. Активність ворога відзначають і біля Авдіївки. Тут закріпилися наші десантники. Кажуть, бойовики до лінії зіткнення підтягнули техніку і навіть танки. Інтенсивно працює розвідка. Але наші бійці запевняють, сподіватися окупантам немає на що. Противник далі цих рубежей нікуди не продвинеться. Тому що тут народ настроєний, вооруження вистачає, дух бойовий. В принципі, я думаю, що це буде для противника більшим сюрпризом. То сопротивлення, яке тут буде їм наказано. Даніл Снісер, Ігор Левенок, Вадим Ревун. Новини телеканал Інтер. Напередодні бойовики обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію. Пошкоджено бетонні загорожі та перекриття, повідомили Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. За офіційною інформацією, постраждалих немає. Співробітники станції переховувалися в бомбосховище. Зараз об'єкт працює в штатному режимі. Стали відомі нові деталі вбивства біля станції метро Чернігівська в Києві. Нападником виявився молодший лейтенант із Білої церкви, який нещодавно повернувся із зони АТО. Про це повідомив військовий прокурор Анатолій Матіос на своїй сторінці в Фейсбуці. Він вважає, що злочин стався через посттравматичний синдром після участі в бойових діях. Прокурор, зокрема, звинуватив МОЗ та парламент у відсутності програми для реабілітації військових. Я нагадаю, конфлікт виник у черзі на маршрутку. Чоловік зробив зауваження військовому, який намагався зайти в салон без черги. Той у відповідь вдарив його ножем в серце. Поліція затримала нападника того ж дня в одному із сусідніх будинків. На місці аварії пасажирського літака Ан-148 у Підмосков'ї виявлено один чорний ящик, повідомив представник МНС Росії. За його словами, пошукова операція триватиме цілодобово. Тим часом в аеропортах Домодєдово і в Орську працюють оперативні групи, надають допомогу рідним і близьким загиблих. Я нагадаю, авіакатастрофа сталася напередодні. Пасажирський літак Москва-Орськ розбився майже одразу після злету. Докладніше далі в сюжеті. Літак саратовських авіаліній Ан-148 пробув у повітрі близько 4 хвилин. Після виліту з московського аеропорту Домодєдово він різко втратив висоту і зник з радарів. Зв'язку з екіпажем не було, про падіння лайнера повідомили очевидці. Літак упав біля села Степановське Раменського району, навіть не вилетівши з Підмосков'я. На борту перебувало 6 членів екіпажу і 65 пасажирів. Серед них 3 дітей. Шансів вижити в них не лишалося. Списки загиблих уже опублікували російські ЗМІ. За попередньою інформацією, українців на борту літака не було. Невідома й причина трагедії. Московська міжрегіональна транспортна прокуратура і Південна транспортна прокуратура вже почали перевірку. Під час перевірки оцінюватимуть дотримання вимог законодавства щодо технічного обслуговування повітряного судна та роботи диспетчерських служб.
Очевидці повідомляють, що літак спалахнув просто у повітрі. Є версія, що Ан-148 впав через зіткнення з вертольотом пошти Росії, який пролітав повз. Почтовий, смотри, почта лежить, письма. Утім, пошта Росії заявила, що, мовляв, власних вертольотів у неї немає. Серед можливих причин катастрофи, за даними російських ЗМІ, несприятлива погода, несправність машини або помилка пілота. Катерина Сривкова, Віталія Кушмарук, новини, телеканал «Інтер». Апеляційний суд Києва сьогодні має розглянути скаргу родичів Григорія Гандрійця, який рік тому загинув внаслідок ДТП в Борисполі. 19-річного студента збила на пішохідному переході, автівка їхала на червоне світло. Хлопець, так і не отямившись, помер у лікарні за тиждень після аварії. Тоді слідство встановило провину водія, колишнього співробітника правоохоронних органів Владислава Тимченка. Винним його визнав і Бориспільський районний суд. Проте із зали суду чоловік вирушив не за грати, а додому. Служити Ліфаміди амністували екс-правоохоронця, і тепер рідні загиблого намагаються оскаржити це рішення. Браконьєрів із виловом на 500 000 гривень спіймали правоохоронці цими вихідними. 4 чоловіків затримали на узбережжі Утлюцького лиману в Запорізькій області. Ще 2 зловили біля озера Джанчейське на Одещині. Порушники виловлювали камбалу, пілінгаса, судака та карасів. На браконьєрів склали протокол, а човни та незаконне знаряддя лову, зокрема сітки і пастки, вилучили. Майже 2500 пачок контрабандних цигарок не пропустили українські прикордонники до країн Євросоюзу. За минулу добу правоохоронці затримали 6 автомобілів, у яких намагалися незаконно провести тютюн. Спритники ховали сигарети між панелью приладів і двигунним відсіком під обшивкою багажника. Усі машини та контрабандний товар правоохоронці вилучили. Асфальт поверх криги – так, ремонтують дороги на Львівщині. Роботи на трасі Другобич-Самбір на відео зняв один із водіїв і опублікував у Фейсбуці. На цих кадрах видно, як шляховики засипають у ями асфальт і розкатують поверх щільного шару льоду. Користувачі написали під публікацією тисячі гнівних коментарів, вимагають від влади оцінити такі дії працівників, які пускають на вітер державні гроші. А поблизу Черкас рятувальники зняли із крижин 13 рибалок. Попри відлигу, любителі зимової риболовлі вийшли на водойму та повернутися на берег самостійно вже не змогли. Крижину із 8 людьми віднесло від берега на відстань понад кілометр. Для порятунку рибалок рятувальникам довелося використовувати катер на повітряній подушці. Згодом ДСНСівці допомогли ще 5 бранцям, які опинилися в такій самій ситуації. Питання, медична допомога. Аеропорт британської столиці Лондон-Сіті тимчасово припинив свою роботу після того, як неподалік нього річці Темза знайшли бомбу часів Другої світової. Нерозірваний снаряд виявили під час проектних робіт. На місце викликали спеціалістів. Дороги поблизу аеропорту перекрили, а пасажирам радять здати квитки, коли аеропорт відновить роботу. Наразі невідомо. На інтернет-ресурсах Олімпійських ігор здійснювали кібератаку. Це підтвердив Міжнародний олімпійський комітет. Напад відбувся під час відкриття спортивних змагань. Через нього не працював сайт Олімпіади та телебачення в головному прес-центрі. Із кібератакою успішно впоралися ще в суботу зранку. Хто стоїть за цим? Комітет не розкриває. Кажуть, головне, що нині системи в безпеці. Ми не даватимемо коментарів з приводу цієї проблеми, тому що зараз саме з нею працюємо. Ми не можемо розкрити вам деталі слідства до його завершення, оскільки питання стосується безпеки. А вона під час цих ігор надзвичайно важлива. Я думаю, ви не проти, якщо ми підтримуватимемо безпеку наших систем. А у Ріо-де-Жанейро триває традиційний карнавал. Ритми запальної самби там не змовкають. 4-й день поспіль деякі танцювальні школи. Аби вибороти перше місце, до своїх номерів залучили дітей. Інші вражають відвертими костюмами. Очікують, що карнавалити до бразильського міста цьогоріч прибуде щонайменше 1,5 мільйона туристів. Триватиме свято танцю іще 5 днів. Триває наш інформаційний ранок. Зустрінемось рівно о 8:00. Гарного вам початку нового дня.